Голоси зі Сходу часто розповідають, що українців ніколи не було. Їх, буцімто, вигадали у 20 столітті. За однією версією це був австрійський генштаб, за іншою – більшовики і товариш Сталін, а за третьою – Грушевський із соратниками. Ну гаразд, скажемо ми, вигадали, але навіщо? Ні, серйозно. Для того, щоб щось вигадати, а тим більше цілу націю, потрібна мета. Це ж ого-го яка робота. А з іншої сторони, ви ніколи не замислювалися, навіщо взагалі потрібні нації? Ну, за Совка, наприклад, твердили, що нації явище застаріле, і замість них от-от утвориться нова спільнота людей – совєтський народ. Щоправда, завершення цього процесу ми, слава Богу, не дочекалися, хоча певні результати у вигляді зденаціоналізованих ватників отримали. До речі, а може ватники – це теж своєрідна нація? Ми навіть знаємо, де їх вигадали – у Совєтському Союзі. Вітаємо вас на каналі імені ТГ Шевченка. Я брат Капранов, а ви – підписники цього каналу. Правда ж? Перевірте, про всяк випадок кажуть, що підписки іноді злітають. Було б прикро через технічні вибірки пропустити чергове відео. Бо ми робимо випуски щотижня, як мінімум. І все це завдяки підтримці меценатів на платформі Patreon, яка дозволяє регулярно робити благодійні внески на нашу користь. Якщо ж ви маєте змогу і бажання підтримати виробництво наших відео одноразово, у нас є гривнева картка для жителів України та валютний рахунок для тих, хто мешкає за кордоном. Відповідні посилання наведені у першому закріпленому коментарі під відео. Там таки ви побачите лінк на книжкову вітрину, де зможете замовити наші, і не тільки наші, книжки. Усім аматорам історії, чи добровільним, а чи вимушеним через підготовку до ЗНО, рекомендуємо нашу книжку «Мальована історія незалежності України». Простий і короткий виклад історії від Трипілля до незалежності, який дозволить вкласти в голові основну хронологію, логіку подій, щоб уже далі цей каркас наповнювати деталями. До речі, це видання зроблено разом із каналом імені ТГ Шевченка, а тому буде прекрасним сувеніром і подарунком на свята. Ну і не забуваємо, що наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. Тож, вернімося до ватників. Це, звісно, ніяка не нація, і зараз ви зрозумієте, чому. Нації у сучасному розумінні цього слова формувалися поступово, разом із національною культурою, тобто звичаєм, побутом, мораллю та мистецтвом. Мораллю в сенсі однакового розуміння групою людей, що добре, а що погане, і чим відрізняється добро від зла. Усе це вкупі можна назвати національною ідеєю. Ми робили на цю тему відео, поцікавтеся. Згодіться, що коли ми хочемо, щоб люди, ну хоч би декілька, розуміли все це однаково, потрібно, щоб вони тісно спілкувалися між собою. А якщо таких людей сотні тисяч, чи навіть кілька мільйонів, як їм спілкуватися? Тут уже потрібні регулярні канали і засоби комунікації. Тобто процес націєтворення насправді виглядає так. Спочатку формується регулярна комунікація, яка дозволяє людям виробити спільну культуру, а та, у свою чергу, призводить до формування єдиної нації. Що було головним інструментом цієї самої комунікації у часи, коли не було інтернету, радіо, пошти і телеграфу? Правильно, особисте спілкування або передача інформації через треті руки. Тому першими каналами спілкування між представниками різних племен стали шляхи сполучення. А найстарішим і найдешевшим шляхом, звісно, є вода. Річки, озера, моря і навіть океан. І тому колискою європейської цивілізації стало Середземномор'я. Саме там, на скупченні островів і бухт, виникла давньогрецька культура, а за нею римська. Ну, а зараз поглянемо на Європу північніше. Кожна нинішня держава почала формуватися на узбережжі або ж у дельті річок. Русь – це Дніпро і Південний Буг, які течуть з півночі на південь, впадають у Чорне море. Білорусь – Західна Двина, Німен і Нярес, що течуть зі сходу на захід і впадають у Балтику. Польща – Вісла, теж Балтійського басейну. Московія – це передусім Волга, що тече із заходу на схід. Біля річища і приток Дунаю утворилося ціле гроно держав. Австрія, Швейцарія, Чехія, Словаччина, Сербія, Угорщина, Боснія-Герцеговина, Хорватія, Румунія, Словенія, Болгарія. Усе це підтверджує, що водна комунікація була первинним чинником, який гуртував людей і забезпечив формування спільної для них мови і звичаю. Отже, результатом первинної комунікації стало об'єднання розрізнених племен у народи.
Ну а найбільшою з давньої держави Європи була Римська імперія, яка охопила все узбережжя Середземного моря, а крім того, почала просування вглиб континентів, будуючи дороги і набудувала їх цілу мережу. Римські дороги покривали велику частину європейського суходолу, об'єднуючи територію держави в одну інформаційну павутину. Рим заклав потужний фундамент під весь подальший розвиток Європи. Але на такій велетенській території тоді не могло сформуватися єдиного народу, тому врешті імперія розвалилася. І на її місці виникли феодальні держави. До речі, за рахунок збирання данини, справляння мит на переправах і перевозах та воєнних походів, вони теж відігравали роль організатора комунікацій. Але вже тоді виник один неприємний момент. Якщо феодал намагався розповсюдити свою владу за межі одного народу, він частенько отримував серйозний спротив, бо разом зі своїм військом був там чужаком. Саме так виникла перша лінія напруги між феодалами і народами. Іншим конкурентом феодалів стала церква. Вона розповсюджувала свій вплив незалежно від кордонів держав і примушувала феодалів рахуватися із собою. Європейські феодали навіть погодилися формально отримувати корони від папи Римського, хоч і створили власну конкурентну фірму з надання титулів – Священну Римську імперію. А проте церква й сама почала виступати в ролі феодала. Володіла маєтностями, селянами і навіть утворювала власні держави – єпископства та ордени. Наявність різних народів із різними мовами створювала для церковників помітні незручності. Адже для спілкування з ними потрібен був переклад молитов і текстів книг. А втім, саме в середній церкві відбулася подія, яка зробила справжню революцію у розвитку комунікацій. Ми маємо на увазі появу університетів і широкий розвиток їх мережі у Європі. Це сталося у 12 столітті. Університети розвивалися незалежно від феодальної, а згодом навіть від церковної мережі. Кожен із них був не лише освітнім закладом, але й науковим осередком. І ці осередки об'єднувалися в єдиний простір спілкування шляхом міграції студентів і науковців. Саме на базі університетів почала формуватися еліта майбутніх націй. Найяскравішим прикладом, який підтверджує цю тезу, є реакція народу чехів, коли на початку 15 століття на католицькому соборі звинуватили у єресі і спалили ректора Празького університету Яна Гуса. Ця страта вилилася у 15 років воєн, які чехи вели проти Священної Римської імперії і католицької церкви. Ми знаємо їх під назвою гусицьких. І зверніть увагу, що почалося все не з феодальних розборок, а з виступів чеських селян і міського плебсу, обурених наїздом на ректора місцевого університету. Мабуть, це був перший випадок такого масштабу, коли народ сам обрав собі лідера, попри церковно-феодальні помазання і висвячування. Перший яскравий прояв процесу активного націотворення. Нагадаємо, що осердям цього процесу стали університети. Але тільки-но завершилися гусицькі війни, у європейських комунікаціях сталася чергова революція. Йоганн Гутенберг створив, чи то купив на Аліекспрес, свій друкарський верстат. Уявіть собі, наскільки одразу збільшилася читацька аудиторія порівняно з рукописними книжками. Однак це були лише квіточки. А ягідки визріли за 50 років, і вони мали назву «Турн і Таксис». Переконані, що більшість з вас уперше чує ці слова. Але ми не просто так демонструємо ерудицію, бо «Турн і Таксис» стала першою широкою доступною поштовою службою в Європі. Адже раніше існували тільки королівські чи імператорські кур'єри, які возили державні відправлення, або ж так звана купецька пошта, яка могла доставити вашу передачу супутнім вантажем, так як зараз провідники на залізниці. А «Турн і Таксис» мали цілу логістичну мережу, із кінних екіпажів та кур'єрів відоставляли листи за вказаною адресою по всій Європі. Цікаво, що державним відправленням вони давали знижку у 50% і таким чином забезпечували собі лояльність влади. Звісно, звичайні селяни чи міщани не мали грошей на це задоволення. Але люди не бідні, а головне – освічені, отримали можливість регулярно обмінюватися думками та інформацією на відстані. Це призвело до, правильно, чергової війни.
Навіть цілої епохи воєн проти монополії католицької церкви, які називають реформацією. Нас, як і більшість тих, хто вчив історію Європи, дивувало, як так сталося, що один папірець, який Мартін Лютер прибив на дверях собору, викликав буровій по всій Європі. Спробуйте підняти революцію, вивішивши оголошення на своєму під'їзді. А виявляється, справа була в тому, що Лютер не лише прибив на дверях цей папірець, але й розіслав його усім єпископам-однодумцям, про переконання яких знав із попереднього листування. Реформація виявилася першою масштабною війною Європи не за феодальні маєтності чи здобич, а за переконання. Вона тривала більш ніж 120 років і закінчилася у 1648 році. Але для нас важливо, що наприкінці цієї війни три народи в Європі забрали владу у феодалів і створили держави, прообрази нинішніх європейських національних демократій. Ми маємо на увазі Англію Кромвеля, Нідерланди Оранського та Україну Хмельницького. Уявляємо собі, скільки рук зараз піднялося над клавіатурами, щоб написати у коменті «Де реформація? А де Хмельницький?» чи щось подібне. Їх ми відсилаємо до нашого відео про перші європейські нації. А решті просто зауважимо, що Хмельниччина була не початком, а фінальним акордом кількох десятків років козацьких воєн, які наші історики вперто називають повстаннями. І однією з вагомих причин цих воєн, як, власне, і самої Хмельниччини, була боротьба проти державної монополії католицької церкви. Тож першими про власні сформовані, у тому числі і політичному вимірі, нації оголосили українці, голландці та англійці. Але ця трійка першопроходців не змогла втримати владу. Ми разом із французьким мислителем Дені Дідро наполягаємо саме на політичних ознаках появи нації. Чому? А тому що нація, як організм, має розуміти, що найбільша зовнішня загроза її існуванню – держава, особливо авторитарна. А це означає, що для виживання необхідно мати власну державу, де першу скрипку грає нація, а владу має уряд, контрольований нею. Політична активність нації – це захист від посягань на її життя. І водночас ознака того, що нація сформувалася як повноцінна і самодостатня. Ну а сама реформація, окрім прояву перших націй, мала й інші наслідки. Переділ кордонів у Європі та відхід церкви на другий план у питаннях державної влади. Це дало можливість феодальним династіям сформувати свою владну монополію. Зміцнілі Габсбурги, Гогенцоллери, Романови, вони ж Гольштейн, Готторпи, Бурбони та інші великі династії тасували між собою престоли і не допускали до влади чужаків, а тим більше якісь там національні еліти. До речі, саме під час реформації з'явилися перші європейські ЗМІ – газети. Їхні наклади тоді, звісно, були невеликими, по кілька тисяч примірників, але інформаційний ефект не йшов у жодне порівняння із розсиланням листів, до якого на початках вдавався Мартін Лютер. Досить швидко газети стали розміщувати на власних сторінках рекламу і таким чином отримали фінансову незалежність та певну інформаційну свободу. Першими, до речі, це спало на думку видавцям французької газети із характерною назвою «La Gazette». Результатом розвитку в Європі масової інформації стала епоха просвітництва, що прийшла після реформації і тривала ледь не півтори сотні років. Вона вивела на перші ролі в інформаційному просторі науковців, філософів, письменників, публіцистів та іншу нефеодальну еліту. Вплив династій на народи власних держав все більше розмивався. Тоді ж перша наукова думка помітила існування націй. Французький філософ Дені Дідро, якого ми вже згадували незлим тихим словом, помістив визначення цього поняття у своїй енциклопедії. Визначення Дідро було дуже вузьким – лише спільна територія та управління з одного центру, жодних інших проявів. І нація французів тут таки продемонструвала більш широке розуміння своїх інтересів, влаштувавши так звану «Велику французьку революцію» і забравши владу у Франції собі. Ріки крові, які пролилися тоді, не йдуть у жодне порівняння ані з англійською революцією, ані з голландською чи українською.
Французам зірвала дах нова публічна ідеологія абсолютної рівності, народжена і розповсюджена просвітництвом, у той час як їхні попередники – українці, голландці та англійські – зберігали традиційну структуру соціальних стосунків, а тому не намагалися так азартно зжерти самі себе. Далі до влади прийшов Наполеон Бонапарт, який одразу зрозумів важливість масової комунікації, а тому ввів жорстку цензуру для газет і навіть застосував перші, як кажуть в Україні, темники, тобто директиви від влади про що писати. В результаті нація дедалі більше переконувалася, що отримала національного лідера, який врешті навіть проголосив себе імператором, щоб бути серед європейських можновладців як усі. Це, мабуть, перший і останній національний імператор в історії. Як зреагували на це господарі Європи, правлячі династії? Ну, здавалося б, вони мали бути задоволеними. Революція програла, перемогла, контрреволюція, монархію відновлено. Але монархом навіть більше, імператором, себе проголосив чужак, безродний вискочка. Змиритися з цим династії не могли, і тому всі як одна виступили проти Наполеона. Тож наполеонівські війни – це боротьба клубу правлячих династій за монополію на владу в Європі. Не дарма самому Бонапарту вони приклеїли поганяло «узурпатор». Попри військовий геній Наполеона та ентузіазм французької нації, війну з усією Європою Франція програла. На честь цього монарші династії зібрали у 1815 році Конгрес переможців у Відні. Цікаво, що учасником Конгресу був і представник нового короля Франції Талейран. І ще раз, Франція була учасником святкування перемоги над Францією. Парадокс? Насправді все просто. Французька монархія династії Бурбонів перемогла французький народ, який заявив власні політичні права на владу. Тому саме делегат від Бурбонів Талейран постав на порядок денний питання визначення легітимності монархії. Він запропонував вважати легітимними тільки ті монархії династії, які існували до Великої Французької революції. Врешті на цьому і зійшлися. Таким чином, правлячі династії виключили національне питання зі свого порядку денного. Але вони не врахували, що не можна зупинити ідею, час якої настав. Тобто ідею нації. Термін панування легітимних монархій на чолі з легітимними династіями виявився недовгим – лише 33 роки. І у 1848-му по всій Європі прокотилася хвиля революцій та заворушень, під час яких нації заявили про власні політичні права. Звісно, передусім ті, які достатньо для цього сформувалися. Лідером серед національних революцій стали французи, що цілком зрозуміло. А от у багатонаціональній Австрійській імперії про свої політичні права заявили угорці, чехи, поляки, самі австрійці і, звісно, українці. На цьому моменті зупинимося трошечки докладніше. У Львові тоді було створено національну політичну організацію – Головна Руська Рада. Ви ж знаєте, що українців в Австрійській імперії називали русинами. І ця рада була не вузьким колом друзів, а центральним органом національного самоуправління, якому підкорялося 5 десятків менших, тобто місцевих рад. Організаційно головна рада складалася з профільних відділів, наприклад, селянських прав, шкільництва чи загальних політичних прав. Вона організувала навіть Руську національну гвардію для захисту конфліктних етнічних територій. Видавала першу українську газету «Заря Галицька» і вимагала створення у складі імперії національної української провінції, до якої вийшли би Східна Галичина, Буковина і Закарпаття. До речі, кажуть, що саме тоді вперше підняли синьо-жовтий прапор як національний символ. Та ні, підняли, мабуть, не вперше, але вперше цей факт зафіксували. Цікавим був перебіг подій в Італії та Німеччині. Вони не існували тоді як єдині країни, а були розділені на королівства, князівства, герцогства і таке інше. Тому заворушення там не мали національно централізованого, аби хоч би координованого, як у Австрії чи Франції, характеру. Тож про наявність єдиної італійської чи то німецької нації ми говорити не можемо. Те саме стосується і Росії з Іспанією, де революції тоді просто не відбулося. Згодом усі заворушення закінчилися компромісом. Деякими політичними поступками задля збереження головного
монархії з легітимними династіями на чолі. Одним із компромісів стало те, що українцям дозволили на базі Руської гвардії створити національний підрозділ у австрійському війську – Руський батальйон гірських стрільців. Проте воля нації до отримання влади не згасла. І шанс реалізувати її дала Перша світова війна. Поки імперії гострили пазуря одна на одну, масово створювалися і набиралися сил національні політичні партії. В Україні це Українська радикальна партія на австрійських територіях, а під Російською імперією – Революційна українська партія, Українська народна партія, Українська демократична партія, Українська соціал-демократична партія, а також кримсько-татарські партії Неджат та Ватан. Тож, коли в результаті війни імперії розвалилися, нації взялися відбудовувати власні демократичні держави. Наших учасників цього процесу ви прекрасно знаєте. Це Українська та Кримська народні республіки. Зовсім інакше пішли справи у тих країнах, де повноцінні нації з тих чи інших причин не сформувалися. Там до влади прийшли авторитаристи нового типу. Ми зараз говоримо про Росію, Німеччину, Італію та Іспанію. Вони прикривалися демократичною – російський комунізм, націонал-демократичною – німецький націонал-соціалізм, національною – італійський фашизм і навіть національно-релігійною – іспанський франкізм – риториками. Саме ці новітні імперії після захоплення сусідніх, менших за розміром національно-демократичних держав і зійшлися врешті у смертельній битві під час Другої світової. Виключенням стала хіба Іспанія, яка воювати не наважилась. У переможених Німеччині та Італії авторитарні режими були ліквідовані, і там почався процес будівництва повноцінних націй. У Радянському Союзі, який переміг, режим зберігся і розпочав смертельну боротьбу із національними рухами. Усі ви знаєте, що таке Українська повстанська армія, Український національний фронт, українські дисиденти, Українська гельсінська спілка. Чи не знаєте? Тоді запитайте нас, ми розповімо. Ну, а націю Кремли совіти навіть виселили з рідного Криму. Далі ви теж знаєте, а хто не знає, дивіться наше відео про те, як Україна розвалила Радянську імперію. Адже на її уламках постали нові держави, демократичні, там, де була сформована нація, і авторитарні, там, де не була. Сучасна Росія, наприклад, як демократична держава, не відбулася, бо із нацією там проблеми й досі. Не зафіксовано жодного її політичного прояву, жодної державотворчої потуги. Тож маємо те, що маємо. Бачимо, що багато хто хоче запитати про Білорусь. Там інша ситуація. Білоруси, вони ж литвини, мали власну національну демократію – Білоруську народну республіку і національний повстанський рух – Білоруську визвольну армію. Просто нація у них виявилася слабшою і меншою за решту населення країни. Тих, хто національно не визначився і з радістю готовий поміняти свободу на ковбасу. Так-так, саме тих, кого ми звемо ватниками. Передбачаємо і друге запитання. Якщо проявом політичного існування нації є претензії на власну державу, то як бути з тими, хто не може на це розраховувати з об'єктивних міркувань? Наприклад, наші кримці чи гагаузи. Нації вони чи ні? А все дуже просто. Треба подивитися, чи проявляє цей народ політичні прагнення. Не обов'язково державної влади, а, наприклад, захисту власних національних прав. Гагаузи, скажімо, мають власну автономію в Молдові, тож до них питань немає. Кримці ж. Після поразки Кримської народної республіки у 18-му, після років геноциду та виселення, створили централізований орган національної політичної координації – Меджліс. Це не просто приклад, а яскравий зразок політичної зрілості нації, яка не отримала поки що власної автономії. Ну і третє питання поставлене у назві цього відео. Хто ж все-таки і навіщо вигадав українську націю? Ну, хто вигадав, відповідь очевидна. Вигадали, а точніше створили її народи, які жили на наших землях, тобто наші предки. А навіщо, теж зрозуміло. Українська нація, втім, як і будь-яка інша, потрібна, бо це головна зброя у боротьбі з авторитаризмом. Зріла нація ніколи не дозволить перетворення своєї держави на тоталітарну. І ми, українці, довели це не один раз на Майданах.
Звісно, захопити ззовні, насадити авторитаризму національній державі можна. Але нація буде до останнього боротися проти цього. Ну а всередині міцної національної демократії тоталітаризм прости просто не здатен. Нація – це антитіла, головний носій імунітету проти цієї вікової зарази. Тож наш рецепт національної імунної програми такий. Дивіться український YouTube, читайте українські книжки, ходіть на українські фільми та імпрези, діліться своїми враженнями і розповсюджуйте інформацію про побачене, почуте і прочитане. І ще не шкодуйте вподобайок, бо кожному вас дасться по лайках його.